Головним викликом для міста Кременчука було те, де та як розселити переселенців. Також ми в ході своєї роботи не забували про допомогу для соціально незахищених верств населення. Ми розселяли переселенців, збирали продукти для евакуаційних поїздів, розвозили продукти для переселенців та для соціально незахищених верств населення міста Кременчука. Даний проєкт є актуальним для Кременчуцької територіальної громади, оскільки на початку війни місто приймало велику кількість переселенців, а відповідно дітей і молодь. Зустрічати дітей та молодь в офісі молодіжного парламенту стало вже гарною традицією, тому ми і надалі будемо продовжувати зустрічатися з дітками в нашому офісі та проводити для них майстер-класи. Найголовніша порада для тих, хто хоче втілити схожі ініціативи – це бути відкритими до нового, не боятися просити допомоги та бути небайдужим для тих, хто цього потребує.